Друзі, привіт! Сьогодні отримала ще одну посилку з сайту iHerb. В ній товар з новорічного розпродажу зі знижкою 40, 50 і 60%. Хотіла скоріше зняти відео, щоб ви подивились. Можливо, щось теж сподобається і ви замовите, тому що на деякі з цих товарів продовжує діяти така сама знижка. Посилання на них буде, як завжди, в описі під відео. І якщо в вашій корзині є товари без знижки, то вводьте промокод, який буде вказаний в назві до цього відео. І на товари без знижки застосується знижка від 5 до 10%. Це теж дуже хороша економія. В замовленні два набори масок Фрімен. Тут в коробочці 6 пакетиків. В кожному пакетику по 7 мл, але дуже велика упаковка. Незрозуміло, для чого це зроблено. Можливо, щоб солідно було комусь подарувати. І, можливо, ці маски є на сайті в більшому об'ємі. Можна буде спробувати і замовити те, що сподобається, в повнорозмірній версії. В мене в використанні були маски від Фрімен. Вони бюджетні, великого об'єму і непогані. Ціна цього набору була 79 гривень. Другий набор коштував 127 гривень. Тут теж 6 масок, теж об'ємом 7 мл, але вже інші маски. Далі в мене 5 товарів від нового бренду на сайті iHerb, який мені дуже сподобався. Я замовляла набір з пробниками. Зараз ними користуюсь. В порожніх баночках дам свій відгук. Ці продукти мені дуже сподобались. Потім я побачила, що на них знижка на сайті мінус 60%. І одразу ж, не вагаючись, замовила. Перше, що мені дуже сподобалось, і те, що я вже використала у пробнику, це гель вітамінний для вмивання шкіри обличчя в об'ємі 150 мл. Він має дуже приємний цитрусовий аромат, нагадує аромат грейпфруту. Приємно використовувати його вранку, зранку дуже бадьорить і ввечері також. Дуже добре очищує, ідеально очищує шкіру обличчя, не пересушує. І ще раз повторюсь, що просто-просто чудовий аромат. Тут на упаковці намальований смайлік з улибкою, але камера не передає, ви його не побачите. Дуже рекомендую, зараз продовжує на нього діяти знижка мінус 60%. Друге від цього бренду – це тонер для обличчя з ахакислотами 5% без спирту. Тут об'єм 150 мл. Дуже добре освіжає шкіру обличчя. Він рідкий, як водичка, освіжає, завершує етап очищення дуже гарно. Сподобався, теж закінчила вже пробник і теж на нього зараз діє знижка. Крем, який мені сподобався більш за все на сьогоднішній день, я його зараз закінчую в пробнику, ще в мене трохи там залишилось, з центелею азіатською та з муцином улітки, тут 50 мл в тюбіку, і він зволожуючий і заспокоює шкіру обличчя. Текстура дуже легка, він такий рідкий, швидко вбирається, дуже добре зволожує шкіру і заспокоює. Рекомендую, але зараз на нього вже знижка не 60%, а напевно 20%. Постійно ціни на сайті змінюються, тому перевіряйте. Цей серум я не пробувала, але замовила, тому що всі продукти від цього виробника мені сподобались. Серум з центелою азіатською та алої. Тут об'єм 30 мл, скляна бутилочка. Теж я думаю, що буде дуже добре зволожувати та заспокоювати шкіру. Приємна упаковка, приємно тримати в руці. Зараз його немає в наявності і знижка на нього
вже не діє. Але все постійно змінюється. І ось набір масок. Ці маски, на відміну від масок Фрімен, мають такий же самий розмір, як і їх упаковка. Що дуже добре. Маски тканьові. Тут 5 штук в коробочці. Знижка була 50% і вартість цього набору була приблизно 150 гривень. Я не пробувала, але відгуки на них дуже хороші. І в цих продуктів дуже хороший склад. Пробник серуму Beplane. Ампульний серум, він теж з центелою азіатською, 5 мл. Ще хочу сказати, що на всі продукти дуже хороші терміни придатності, хоч і знижка мінус 60% була. Ось, наприклад, термін придатності цього крему до 06.2025. Термін придатності тонера до 09.24. І термін придатності гелю для вмивання шкіри обличчя до 05.2025. На серум до 07.25. Рекомендую, якщо ви не пробували, не замовляти пробники, а замовляти одразу повнорозмірні версії. Дуже хороші продукти. З розділу пробників замовила ашваганду. Хавасу бренд, вона йде в мармеладках і зеленого кольору у формі листочків. Зараз розкажу, який склад. Тут цукру в двох жувальних гумках 6 грам, самої ашваганди 50 мг, а з них 3% вітінолідів. Це 1,5 мг. Можете пройти за посиланням або поставити відео на паузу і подивитися. Була хороша ціна. По повній ціні, звичайно, замовляти такий продукт дуже дорого. Спробуємо. Якщо сподобається, то по знижці знову будемо повторювати. За ціною 1 долар замовила маску. І вона мені вийшла безкоштовною від Nature Republic, тканьова, з маслом щі та з горіхом макадамії. Маски постійно використовую в своєму догляді, вони ніколи не бувають зайвими, тим паче, якщо ви їх замовляєте безкоштовно. І останнє, що тут в коробці, це набір станків для бриття від Gillette Sensor 2. 12 одноразових станків в пакетику. Ціна була дуже хороша зі знижкою. Вони зараз на сайті коштують 266 гривень. В нас в магазинах немає такої ціни. Вони коштують набагато дорожче. І якість дуже відрізняється від якості товарів на сайті Herb в порівнянні з нашими магазинами. Тому, якщо теж шукали щось подібне для себе або для своїх чоловіків, то рекомендую замовити, поки є така хороша ціна. Це все, що в мене було в цій коробці, в цьому замовленні. Якщо вам було корисно, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Якщо користувались якимись з цих продуктів, то напишіть, будь ласка, свій відгук. Я думаю, що іншим буде теж цікаво. Можливо, ваша думка якось відрізняється. Всім дякую за перегляд і до наступних відео. До побачення, здоров'я всім міцного та мирного неба над головою.